все це буде використано, але проблема у них вже є. У них проблема, що в них немає нічого нового. І всі ці методи вже вивчені. І всі контрміри вже продумані. Залишається лише одне. Вам зважитися на шлях боротьби, вам розвивати свої навички, вам погоджуватися з партійною та військовою дисциплиною і почати працювати по конкретній дорожній карті, яку я пропоную українському суспільству як єдину, яка призведе до будь-якого конкретного результату. Бо коли будь-який мент, СБУшник або ще якесь падло, яке працює на своїх хазяїв, коли він буде знати, що його десь піймають, повибивають йому зуби, потрощать колінні чашечки або ще гірше щось стане, їх поведінка дуже зміниться, бо вони не такі великі гроші за це отримують. І їм своє життя і здоров'я за це класти цікавості нема. Зараз вони кладуть все, що завгодно, тому що вони знають, що їм нічого не буде. Що худоба помекає і розійдеться по стойлам. Розумієте? І коли замість худоби вони побачать обличчя справжніх борців, організованих, дисциплінованих, розумніших за них, бо мусора – це не саме розумний прошарок населення. Ну, просто це не вони розумні, це ви дурні. І на вашому фоні вони виглядають розумними. Коли це станеться, їм стане нецікаво виконувати злочинні всі ці накази і бути частиною приватизованих державних структур, їм дуже швидко стане нецікаво. Ані прокурорам, ані суддям, ані поліцейським ментам якимсь, ані СБУшникам, нікому. Їм стане це нецікаво. Вони будуть казати своїм начальникам, тобі треба, ти йди там і розганяй когось. І потім, наступним етапом, ми почнемо розбиратися з начальниками. Їм теж стане все нецікаво. І потім ми дійдемо до моменту, коли цим, котрі на самому верху, їм стане цікаво лише одне – кудись втікти та зберегти те, що в них наколядовано за весь цей час. І вони втечуть. І ми прийдемо до влади. І коли ми прийдемо до влади, то їм планета ця буде здаватися дуже маленькою. Їм буде не буде куди тікати. Це я вам обіцяю. Це ми все організуємо, бо ми так хочемо. Бо нації так треба, бо так треба нашим дітям і онукам. Бо ми можемо закласти правову державу лише тоді, коли ми докажемо, що покарання, воно обов'язково знайде своїх злочинців. Обов'язково. Бо якщо злочинці просто підуть і будуть насолоджуватися тим награбованим у українського народу, то це ще не український народ і це ще не українська нація. А нація вона стане тоді, коли злочинці у нас вишукуються на ешафот. Тоді кожен з вас відчує, що ми є нація. Слава Україні! Слава нації!